В Україні відтепер розпочав роботу черговий офіс. І на цей раз це офіс протидії рейдерству. Саме таку заяву озвучив міністр юстиції Денис Малюська. Системне рейдерство подолано. Ми можемо зараз констатувати, що епоха рейдерства завершилася. Чому? Тому що зараз не існує системного бізнесу, який займається тим, що заробляє кошти професійно, займаючись рейдерством. Абсолютна більшість чорних реєстраторів, чорних нотаріусів зараз відключені від реєстру. І я не хочу сказати, що все вже прекрасно, все чудово, немає що переживати, чи ніяких неприємностей не трапиться завтра, післязавтра. Але на системному рівні це явище, за нашою оцінкою, вже подолано. Принципово змінили підходи до розгляду скарг. Зараз більшість їх розглядається по суті, а не відмовляється. За словами міністра, раніше значна частина скарг до так званої антирейдерської комісії поверталася заявнику у зв'язку з тим, що, на думку комісії, вони були неналежно засвідчені копії документів. Людей відфутболювали без попереднього хабаря. Тепер працює зовсім інший механізм. Принаймні, у цьому міністр запевняє громадськість. Будь-яка особа, яка постраждала чи вважає себе постраждалою внаслідок незаконних дій реєстраторів, зможе тут отримати консультацію щодо того, як заповнюється скарга, чи правильно вона її оформила, куди звертатись, як звертатися. Крім того, зараз можна подавати скарги онлайн, не встаючи з свого столу. І це істотно пришвидшує процес. Вже на наступному засіданні уряду планується внести відповідні постанови до Кабміну, що дозволить розглядати скарги протягом 24 годин. Вже зараз ми розглядаємо скарги нові, там, де дійсно, які потребують нашого швидкого реагування, протягом днів, тижня, півтора максимум. Є проблема з старими скаргами. Я розумію, що багато з тих, хто заявників, все ще очікують розгляду скарг, які нам дістались у спадок. Це сотні справ. Коли ми сюди прийшли, перша проблема була та, що не було жодного обліку скарг. Ми не розуміли, який їх стан і взагалі, де їх всіх робити, що з ними робити. Ми провели інвентаризацію, завали величезні, це сотні скарг, які очікують розгляду. Старі ми теж скарги поступово розглядаємо. Потішили у новоствореному офісі і тим, що навіть старі скарги будуть розглядатися. Та тільки без уточнення, якого терміну придатності. Таким чином, заява міністра та створення нового органу в державі – це шанс сотням тисяч скаржників на антирейдерські дії здобути справедливість. Та тільки чи реально зможе офіс за 24 години зупинити проблему, яка інколи назрівала роки та лежала непідйомним тягарем у шухлядах антирейдерської комісії багато місяців і без хабаря не могла бути розглянутою? Допоки невідомо. Прослідкуємо, чи дотримається уряд своїх обіцянок.